Вітаю наших телеглядачів. Розпочинаємо програму «За і проти». Поговоримо про наступні перспективи Івано-Франківська в контексті децентралізації та добровільного об'єднання територіальних громад. І гостем нашої телестудії сьогодні є депутат Івано-Франківської міської ради по 27-му виборчому округу Олексій Войтячук. Він також виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. Добрий вечір, пане Олексій. Добрий вечір, пане Михайло. Міська рада ухвалила новий статут Івано-Франківська. Наскільки я знаю, АМУ не проти такої ініціативи, навіть її підтримує, оскільки чимало міст вже намагаються змінити свої консервативні статути на більш ліберальні і демократичні, оскільки ці статути мають тривалу історію і вони ухвалювалися ще під час режиму Кучми. Ну, безумовно, прийняття нового статуту – це є знакова подія для Івано-Франківська. І, напевно, не стільки тому, що вже пройшов певний час, вже минуло 16 років від прийняття попередньої редакції статуту, а, напевно, в першу чергу тому, що за цей час, особливо в останній час, досить сильно помінялося наше суспільство, помінялося відношення суспільства до влади і, навпаки, влади до суспільства. І, власне, цей час десь вимагав певної коректури тих нормативних документів, які, власне, регламентують десь відносини влади і громадянського суспільства, яке в нас потихеньку вже складається, і особливо це стосується органів місцевого самоврядування. Я пригадав, ви частково мали відношення до формування чи так, до верстки першого статуту Івано-Франківська. В 98-99 році Івано-Франківськ був, власне, пілотним проектом в Україні. Це було одне з перших міст, яке прийняло статут. І, власне, десь на базі Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст було проведено ряд практичних семінарів, і головною темою яких було якраз, власне, формування статутів громад і формування планів соціально-економічного розвитку міст. І особливо це було важливо для тих малих міст, які не мали певних ресурсів для того, щоб це якісно зробити. І, власне, Асоціація міст була, підтримала цю ідею, яка от зародилася, власне, в Івано-Франківську. І зрозуміло, що це досить прогресивний крок, як на сьогодні, для Івано-Франківська, тому тут потрібно тільки подякувати депутатам міської ради, тому експертному середовищу, яке працювало над розробкою статуту, тому що дуже багато є таких цікавих нововведень, особливо, що стосується регламентації, власне, відносин влади і громади, це і міські ініціативи, і громадські слухання, досить вагове місце в статуті займають ці регламентації цих питань, і, напевно, що треба тільки подякувати за цю роботу. А ви вже відмітили, що там є багато новинок. А скажіть, будь ласка, оці громадські ініціативи, які супроводжують новий статут, наскільки вони важливі для громади щодо наділення їх певними повноваженнями? Ну, власне, це якраз і йде в контексті змін, що стосується і статуту, і відносин між громадою і владою. Це є регламентація цих відносин, тому що, на жаль, останнім часом склалося так, що ті громадські ініціативи, які випливають назовні від певних членів громади, вони є дещо хаотичними і десь вносять певний деструктизм у роботу як органів виконавчої влади, так само і міської ради. Тому, напевно, що була якась певна необхідність в тому, щоб регламентувати ці відносини. І, власне, це положення про міські ініціативи, воно і, власне, десь регламентує саму подачу цієї ініціативи, весь порядок від подачі до прийняття того чи іншого рішення на сесії міської ради. Це також є позитивний момент в тому контексті, про який я сказав. А в мене от таке враження склалося під час голосування, що депутати дуже активно і одностайно голосували за ці документи під впливом, очевидно, тих резонансних подій довкола незаконної забудови, так званої Франківську. Тут міська рада, як правило, виступає арбітром у стосунках між забудівниками і громадою, цими протестантами. І, власне, ці міські ініціативи дійсно виявилися на часі. Ну, безумовно. Справа в тому, що, на жаль, наше законодавство на сьогоднішній день, особливо, що стосується містобудівного законодавства, воно не є досконалим і не регламентує, так як це потрібно було для місцевих громад, ті чи інші положення, власне, міської забудови. І тому дуже багато останнім часом, власне, було таких протестних акцій. Це стосується і Мазепи 35А, це стосується, власне, на моєму окрузі Бельведерської
Хмельницької 27А, де громада власними силами призупинила забудову незаконну, як ну, з точки зору громади, незаконну забудову території. Це стосується зараз дуже резонансних питань навколо забудови міського озера. Там є також дуже багато невирішених питань. Ці питання зараз знаходяться у судах. І тому на сьогоднішній день мусить, ну, в першу чергу, звичайно, це потрібно звертатися до нашого законодавства, який повинен вже якраз в ході анонсованої нашої реформи місцевого самоврядування десь вирішити питання містобудівної документації і взагалі надати, умовно кажучи, надати дозвіл міській місту дозволяти чи не дозволяти ту чи іншу забудову через громадські слухання, через ті самі громадські ініціативи. І, ну, і тут буде, мені так здається, що тут буде трошки менше вже запитань, коли ми це законодавчо врегулюємо. Що стосується тих ініціатив і тих протестних акцій, які відбуваються чи не на кожній сесії міської ради, то, безумовно, є на даний момент те законодавство, яке є, і потрібно тут, напевно, що тільки судовим шляхом виходити з тих чи інших колізій, які зараз трапляються в місті. І також Асоціація міст України започаткувала інвестиційні діалоги між муніципалітетами. З'ясовуються можливості і перспективні виробництва для наступних капіталовкладень щодо модернізації цих виробництв. В обласному центрі Прикарпаття стартував проект «Діалог». Івано-Франківська мерія спільно з Асоціацією міст України розпочала обмінний візит «Україна єдина». Його учасники – посадові особи муніципалітетів з різних областей. Упродовж двох днів учасники проекту обмінюватимуться досвідом інвестування комунальної сфери. У нас працюють пару уже проєктів реалізовані, це проєкти по водоканалу, проєкти по НЕФКО, зараз в процесі проєкти по ЄБРу, по модернізації теплопостачання, по очисних спорудах. Ну, тобто, в принципі, досвід вже напрацьований, є певні результати, але ми на цьому не зупиняємося, наші комунальні підприємства і взагалі виконавчий комітет працює плідно над залученням інвестицій, над залученням грантів міста Івано-Франківськ. Івано-Франківськ отримує інвестиції з 50 країн світу. Торік вони перевищили півмільярда доларів США. Однак у зв'язку з нестабільною ситуацією в державі інвестори все частіше дають ресурси у вигляді позичкового капіталу. Левова частка іноземних коштів спрямовується на розвиток місцевої промисловості. Там є реальне обладнання, там є реальні робочі місця і там є реальна віддача. Тому для нас дуже важливо, що 80% йде у промисловість. Вкладають машинобудування, в основному промисловість, харчопереробну продукцію, дерев'яну, деревообробну продукцію. Задля ближчого знайомства з інвестиційним досвідом у комунальній сфері Івано-Франківська учасники проекту відвідають тутешні муніципальні підприємства. Зокрема, ознайомляться з каскадом очисних споруд «Водоекотехпрому» та оглянуть котельні «Теплокомуненерго». Від комунального господарства залежить дуже багато, залежить тепло, світло і багато чого іншого. І тому у людей на місцях для того, щоб вирішити ці питання, ну, ми звертаємося і до міністерства, до Кабінету міністрів, до голови Верховної Ради в рамках своєї діяльності. Але, власне, найцікавіше є те, що ми маємо можливість вивчити досвід, зокрема, Івано-Франківська. Проект «Діалог» відбувається в рамках ініціативи захисту прав та представлення інтересів органів місцевого самоврядування. Загалом Асоціація міст планує охопити навчальними візитами практично всі обласні центри України у різних сферах діяльності. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Пане Олеже, скільки я пам'ятаю, Асоціація міст України завжди проявляє такий прискіпливий інтерес до житлово-комунального сектора. Асоціація цікаві, які реформи відбуваються в цій сфері. І, власне, мабуть, не випадково ці ознайомлені семінари в Івано-Франківську відбувалися на базі місцевих комунальних підприємств. Ну так, я хотів би спершу зауважити, що при Асоціації міст України працює така програма «Діалог», це представлення інтересів органів місцевого самоврядування, і найголовніше – це програма співпраці органів місцевого самоврядування з органами державної влади, як на регіональному рівні, так і на рівні Кабінету міністрів і профільних комітетів Верховної Ради. І, власне, ця програма також включає такі
навчальні візити представників органів місцевого самоврядування. І, власне, якось так було у нас сплановано, що до міст Західного району приїжджають в основному представники Східного і Південного регіону. І, власне, оцей останній візит, який відбувся в Івано-Франківську, це якраз був візит, темою якого, навчальний візит, темою якого якраз були інвестиції у комунальну сферу в місті Івано-Франківська. І, власне, Івано-Франківськ має досить хороші надбання тут. І люди, які приїхали і мали можливість поспілкуватися з керівниками комунальних підприємств, вони були і на Теплокомуненерго, були на комунальному підприємстві «Водоекотехпром». І дуже важливо і дуже цікаво було якраз представниками цієї групи побачити і почути презентацію роботи нашого єдиного розрахункового центру. Це все-таки в Івано-Франківську це, напевно, одна з перших ініціатив, де наші ЖЕКи були реформовані у так звані управляючі компанії. І досить цікавий досвід. Він ще, звичайно, напевно, що не є ця робота досконалою, але той досвід, який вже набутий нашим єдиним розрахунковим центром, став надзвичайно цікавим. І, власне, тут якраз найбільше було запитань, тут найбільше було таких презентаційних матеріалів, і людям це було цікаво. І, безумовно, те, що робиться в нас по теплокомуненерго, енергоощадні технології, те, що в нас робиться по водоканалу, також було цікаво. Я вважаю, що така ініціатива, наші представники побували у Вінниці, наші представники побували у Кам'янці-Подільському, наші представники зараз готуються їхати до Іллічівська, також приймати досвід тих закладів управління, які мають що розповісти. Ну, ці міста, які ви назвали, в цих містах, які ви назвали, великі стратегічні підприємства перебувають в концесії, і, мабуть, їм цікаво, власне, як собі дають раду на місцевому рівні наші теплокомуненерго, водоекотехпром. Безумовно, знову ж таки, і на одному, і на другому, і на третьому підприємстві, де проходили презентації, керівники цих підприємств досить детально розповідали про ті нововведення, які вже введені на цих підприємствах. Все в електронному вигляді, все було, як тут переписано, передано. І до цього часу зараз контактами обмінялися представники цієї робочої групи, і вони надалі працюють. І знову ж таки, по лінії регіонального відділення Асоціації міст, ми сконтактовуємо їх з тими чи іншими службами, які зараз вже в робочому порядку десь ті чи інші напрацювання передають один одному. Чи асоціація проявляє інтерес до проанонсованої реформи місцевого самоврядування? Ну, більше того, Асоціація міст вже довший час працює над вдосконаленням взагалі самої системи органів місцевого самоврядування в Україні. Як не дивно, у нас досить непоганий прийнятий є закон про місцеве самоврядування, але ті реалії, які зараз є на сьогоднішній день, не дають можливості все-таки органам місцевого самоврядування повною мірою виконувати свої зобов'язання перед мешканцями. Це і відсутність інфраструктури, це в першу чергу відсутність матеріального забезпечення, це проблеми з тим самим казначейством, яке існувало до недавнього часу, це та сама відсутність, напевно, що потрібних кадрів. Все це призводить до того, що органи місцевого самоврядування не можуть повноцінно виконувати свої зобов'язання, дані, знову ж таки, перед виборами. Тут також сюди можна віднести і дублювання повноважень органів виконавчого влади, органів місцевого самоврядування, яка призводить до певного хаосу в тих чи інших питаннях, вирішення тих чи інших питань. І тому, власне, Асоціація міст, одна з перших підтримала ідею децентралізації влади в Україні. І, власне, ті заклади, які зараз існують, той самий офіс реформ, який зараз створений в місті Івано-Франківську, цей офіс реформ створений під егідою Асоціації міст України. І, власне,
Асоціація міст України і на центральному рівні, і на регіональному рівні досить активно співпрацює з центральним офісом реформ. Є дуже багато напрацьовано законодавчої ініціативи. Є в Верховній Раді створена група депутатів Верховної Ради, в яку входять колишні міські голови, колишні голови обласних районних рад, які також досить активно працюють в профільних комітетах. Ну і є надія на те, що ті закони, які на сьогоднішній день вже підготовлені, ті закони, які ще готуються і десь до, ну, ми чекаємо, ми готуємося до місцевих виборів. Це є, також буде знакова подія для України, тому що це є дуже важливо на місцевому рівні все-таки навести якийсь певний лад. І оце асоціація міст завжди було в фарватері таких подій і відносин. Пане Олеже, яке має враження асоціація міст України або навіть представники тих міст, з якими ви контактуєте, від побудови стосунків між Івано-Франківською мерією і, скажімо, міською радою, між виконавчим комітетом і депутатським корпусом, між керівництвом міста і головами радівських комісій? Мені депутати розповідали, що в багатьох містах вони дуже, ці стосунки, консервативні. Не кожен може потрапити на сесію міської ради, не кожен може потрапити навіть приміщення, там, де засідає міський голова і його заступники. Ну, в будь-якому випадку, ні для кого не є секретом, що Івано-Франківськ на сьогоднішній день за різними соціологічними опитуваннями займає одне з провідних місць у плані відкритості роботи міської прозорості роботи, відкритості прозорості роботи міської ради. В нас є, знову ж таки, якщо повертатися до навчального візиту, який відбувся в місті Івано-Франківську, члени цієї робочої групи, яка брала участь у цьому навчальному візиті, мали можливість відвідати наш центр надання адміністративних послуг такого. Зі слів людей, які були присутні там, такого в Україні вони ще не бачили. Тобто це також є певна можливість відкрито побачити хід тих чи інших документів, хід вирішення того чи іншого питання. У нас працює непогано сайт в міської ради, і питання неможливості, ну і знову, зрештою, ви також буваєте на сесії міської ради, ви бачите, що в нас робиться інколи на сесіях міської ради, коли будь-який громадянин своєю ініціативою оформлено чи не оформлено, як воно оформлено. Тобто він може прийти і висловити свою думку. Депутати міської ради, не було такого ще прикладу, щоб депутати міської ради не дали можливості в межах регламенту, звичайно, виступити тій чи іншій особі, яка має певні претензії чи певні побажання до роботи міської ради виконавчих органів. До речі, це унікальне є ваше шосте демократичне скликання, бо навіть якщо порівняти з попередніми, там той, хто бажав виступити від мікрофона, треба було попросити дозволу в сесійної зали. Ну, зараз воно і не так, завжди він цей дозвіл отримав. Так, власне, що зараз також, згідно регламенту, треба попросити дозволу сесійної зали. Але в нас, такого, в нас є така домовленість між депутатами про те, що немає. Не заперечувати, тому що кожна людина має право висловити свою думку. Звичайно, в межах регламенту, в межах етичних певних норм, і в основному воно так і відбувається. Але якщо дійсно порівняти, маючи можливість порівняти десь скликання там, 10-річної давності, тепер таких ініціатив є набагато більше, можливостей таких у громади є набагато більше. Єдине, що зараз потрібно дійсно регламентувати якось ці відносини між міською радою і носіями цієї ініціативи, щоб це можна було робити і в першу чергу якісно, ну і безумовно швидше в межах тих чи інших термінів. Як приблизно виглядатиме дорожня карта реформи місцевого самоврядування? От, скажімо, в нас на Прикарпатті, в нашому регіоні. Ну, це не тільки в нашому регіоні, це стосується всієї України. Є розроблена методика, затверджена Кабінетом міністрів, спеціальна методика реформування органів місцевого самоврядування. Це згідно цієї методики, якраз це і є так звана дорожня карта, як би мало бути. Як би мав проходити процес цієї децентралізації і, власне, територіального об'єднання. Головним завданням, знову ж таки, цієї реформи, це має стати укрупнення територій,
Це є важливий момент, тому що на сьогоднішній день є дуже багато сільських, селищних, ну, в основному сільських громад, які є на 90, а може навіть більше відсотків, не самодостатніми, будемо так казати, які виживають за рахунок дотацій із районного, обласного і інших бюджетів. І тому для того, щоб територіальна громада могла ефективно розвиватися, їй потрібно все-таки і могла, знову ж таки, ефективно виконувати ті функції, які планується передати в процесі децентралізації влади, ця територіальна громада повинна мати певний ресурс. Тобто вона повинна мати спроможність. Пане Олеже, але погодьтеся, безсмертний теж шляхом укрупнення районів. І нічого в нього не вийшло. Різниця між тим, що планувалося в 2008-2009 році, і ситуацією, яка складається на сьогодні, це є закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І, власне, тут я хотів би наголосити на слові «добровільне», тому що сама методика реформування і формування спроможних територіальних громад говорить про те, що це має робити на добровільних засадах. Силовиці хотіли зробити безсмертницю. Так, коли стоїть ситуація, що ми напишемо закон і потім ви повинні пристосуватися до цього закону, вона проводить до певного супротиву тих чи інших територіальних громад. І люди не завжди до кінця розуміють, що зараз відбувається. На сьогоднішній день ситуація також є подібна, тому дуже важливо є, власне, інформаційна робота з тими чи іншими сільськими селищними громадами, які не розуміють до кінця мети, власне, цього добровільного територіального об'єднання. Хоча, наприклад, в Тисменському районі, в Коломийському районі, в інших деяких районах на сьогоднішній день є уже ті територіальні громади, які, згідно цієї методики, підписали певні узгоджувальні документи і готові об'єднатися. І, зрештою, та територіальна громада, яка об'єднається і буде територіально спроможна надавати ті послуги, які повинні надавати, тому що планується все-таки під час процесу децентралізації, передача певних функцій на вниз, тобто на рівень територіальних громад, тобто органи місцевого самоврядування будуть змушені виконувати ті самі функції казначейства, ті самі функції в порядкуванні земельних відносин, ті самі функції по забудові, містозабудові, ті самі функції по муніципальній міліції, тому що це також планується, пожежна охорона, це все повинно бути в центрі територіальної громади, відстань до якої, від центру до найдальшої населеного пункту не повинна переважати, ну, умовно кажучи, 20-25 кілометрів в деяких випадках. І час надання тої чи іншої соціальної послуги, а це стосується в першу чергу медичних послуг чи пожежної охорони, не повинен перевищувати в ідеалі 30 хвилин. Звичайно, що бувають різні ситуації. І коли ця громада вже буде настільки спроможна, то тоді, згідно бюджетного напрацювання, знову ж таки, ще поки що немає у нас якихось таких певних законодавчих документів, нормативних документів, але згідно напрацювань ці територіальні громади будуть мати певний податковий ресурс. Це, в першу чергу, 60% податкового податку ПДФО. От, якого зараз у містах районного значення, в селах, селищах немає. Це акцизний збір, це земельний податок, це є податок екологічний податок і інші можливості. Знову ж таки, якщо територіальна громада має якийсь певний ресурс, але їй ще потрібна якась така невеличка допомога від держави для формування повної спроможності, сюди підключається фонд регіонального розвитку, державний фонд регіонального розвитку і громада, яка буде мати свій перспективний план розвитку, я це взагалі вважаю, це план соціально-економічного розвитку тої чи іншої громади, вона може також під певні програми залучати кошти з цього фонду державного розвитку. У який спосіб обласний офіс реформ пропонує здійснити цю адмінреформу, скажімо, Івано-Франківську? Я, наскільки знаю, причому від чиновників, що сільські голови десь собі так кажуть, так міркують, от хай міський голова Івано-Франківська приїде до нас, поговорить з нашою громадою, чи хочемо ми війти до складу Івано-Франківська. Це міський голова з майже мільярдним бюджетом має їхати в село і просити сільського голову, який там півмільйона має бюджету, да, щоб він війшов до складу Івано-Франківська.
це теж є якесь психологічне таке протистояння? В першу чергу, знову ж таки, це від нерозуміння і, можливо, не до кінця мають ті чи інші представники сільських селищних громад інформації про те, що в кінцевому результаті повинна отримати та чи інша громада. Можна навести простий приклад. В селі Хрипле, яке є власне селом Івано-Франківської міської ради, яке має бюджет, ну, мовно кажучи, 1,5 мільйона, будується садок, який коштує 15 мільйонів. Це за сприяння? Це за сприяння Івано-Франківської міської ради. Побудована школа, яка коштує більше 20 мільйонів. І, власне, я не знаю, чи хоч якесь село на сьогодні, ну, тобто не дуже багато, будемо так казати, є сіл чи селищ, які на сьогоднішній день будуть самоспроможними. Тут потрібна, безумовно, і роз'яснювальна робота. І основним, власне, головним завданням цього офісу, де працюють на постійній основі, в тому числі і представники, які займаються інформаційно-роз'яснювальною роботою, потрібно людям, особливо громаді в невеликих сіл та селищ, роз'яснювати, яка є кінцева мета цієї реформи. Кінцева мета – це те, щоб люди, ці територіальні громади, які будуть сформовані, могли самостійно розпоряджатися тими ресурсами, відповідно до тих функційних зобов'язань, які будуть передані. Але, знову ж таки, якщо будуть передані певні повноваження, відповідно має бути і певна відповідальність. Тому що є такі, напевно, і керівники в тих чи інших громадах, які звикли просто працювати, жити, умовно кажучи, на дотаціях і ні за що, умовно кажучи, не відповідати. Тепер, коли територіальна громада буде мати певні зобов'язання, вона повинна все-таки відчувати певну відповідальність перед своєю громадою, тому що будуть вибори і люди все скажуть. Ну, приблизна географічна карта Івано-Франківська в майбутньому яка буде? Села Ямниця, Палівка, Рибне, на сьогоднішній... Загвіздя входять до складу... На сьогоднішній день Івано-Франківськ надіслав, згідно методики формування територіальних громад, надіслав свої пропозиції до приєднання до міста 11 навколишнім селищам. Я вважаю, що це є абсолютно нормальна позиція, тому що місто Івано-Франківськ вже має напрацьовані певну навіть свою дорожну карту розвитку міста, і тому вона пропонує десь вступити в спілку цим сільським і селищним громадам. З іншого боку, села і селища, тому що 18 травня якраз було представлення на регіональній робочій групі про якраз формування перспективних планів, формування спроможних громад, представлення, ну, будемо так казати, мапи, розробленої районними радами, районними адміністраціями, як вони бачать цю картину. І, власне, поки що кінцевої картини немає, вона повинна бути сформована до 1 червня. Зараз ведеться цим регіональним офісом певна робота, але з того, що показали, в Івано-Франківській області заплановано від 64 до майже 70 територіальних громад. Не завжди те, що намалювали, перепрошую, в районі адміністрації, і збігається з бажаннями сільських селищних громад. Знову ж таки, хочу повернутися до того, що такий процес має бути абсолютно добровільний. Тому що якщо тільки добровільно, якщо люди самі, громада сама побачить якусь певну перспективу, вона і буде працювати, вона і буде працювати на цю громаду. І те, що зараз районні адміністрації намагаються провести цю інформаційну роботу, те, що регіональний офіс реформ старається провести роз'яснену роботу, це є дуже важливим елементом якраз в плані формування цих територіальних громад. Ви сказали, що до складу Івано-Франківського може війти 11 сіл, я так розумію, це Тисмінського району. Чи можна хоча б п'ятірку за вашими припущеннями назвати? Ну, це навколишні. Чукалівка, Ямниця, Угринів, Черніїв. Це якраз ті села, які є. Люди, яких, знову ж таки, дуже багато мешканців цих сіл, і не тільки цих сіл, а й набагато дальших сіл працюють на підприємствах, чи працюють в місті. Вони прямо чи посередково пов'язані з містом. І це є логічно, коли людина пов'язана з містом вже багато років, вона стане частиною цього міста. Тобто вона буде міським мешканцем. Я би хотів би ви ще десь так
деталізували такий нюанс, от на який фінансово-економічний ефект може вивести реформи місцевого самоврядування ці громади чи ці території, які приєднаються, скажімо, до обласного центру. Тобто, на що можуть розраховувати громади після добровільного об'єднання? Ну, я вже десь в кількох словах, напевно, зачепив цю тему. На сьогоднішній день, після формування бюджету держави на 2015 рік, напевно, пригадуєте, як він формувався, вночі дуже, будемо так казати, швиденько і в майже закритому режимі, і дуже багатьох керівників територіальних громад, особливо це стосується малих міст, сіл, селищ, виникло дуже багато питань під час формування цього бюджету, тому що все-таки основним з доходів територіальних громад це був податок фізичних осіб. На сьогоднішній день міста обласного значення цей податок скорочений на 15% з 75 до 60, а міста районного значення, села, селища, вони цей податок був взагалі забраний. Згідно пропозицій експертного середовища, які знаходять розуміння в Кабінеті міністрів, у Верховній Раді, в профільних комісіях, територіальні громади, це, знову ж таки, це було, так би мовити, десь така заманлива досить ідея була, що ті територіальні громади, які об'єднаються і які будуть спроможними, тому що, знову ж таки, не всі громади можуть об'єднатися. Якщо, наприклад, об'єднаються дві слабенькі, умовно кажучи, територіальні громади, вони не зможуть ефективно використовувати той наявний ресурс, який в них є, тому що територіально об'єднана територіальна громада мусить знайти, умовно кажучи, приміщення для пожежної команди, приміщення для казначейства, для соціальних служб, для пенсійного фонду. Це все повинно бути наявне в центрі цієї територіальної громади. Тому основним принципом, власне, цього об'єднання, це є спроможність територіальної громади себе забезпечити тим чи і вірно використати той чи інший ресурс, який буде наданий. То, власне, територіальним громадам якраз має, згідно цих пропозицій до бюджетного кодексу, має бути передано 60% податку на фізичних осіб. Тобто територіальні громади не будуть тепер ділитися на міста обласного значення чи міста районного значення. Це будуть територіальні громади, які будуть фінансуватися за єдиним принципом. Також буде... І сільських голів не буде, швидше за все, так? Сільських голів не буде. Власне, згідно цієї територіальної реформи, будуть старости, які будуть автоматично входити до виконавчого комітету цієї територіальної громади, члени виконавчого комітету. Ну і звичайно, що депутати тої чи іншої сільської, теперішньої сільської ради чи селищної, вони будуть депутатами територіальної громади від свого села. Так як зараз от є депутати-мажоритарники від певного того чи іншого мікрорайону, то так само вони будуть представниками свого селища чи села своєї території у міській раді. 60% податку на доходи фізичних осіб, 25% екологічного податку, 5% акцизного збору, 100% єдиного податку і 100% податку на майно, те, яке, знову ж таки, де може майно, нерухомість, тут уже територіальна громада, депутатський корпус чи інші територіальні громади може регулювати, де підвищити ставку, де знизити ставку, тому що буде певний ресурс, який буде перекривати ті чи інші пільги для тих чи інших категорій населення. І це зрозуміло, що для об'єднаної територіальної громади великий ресурс для самореалізації. Але, знову ж таки, величезне питання, і знову тут питання, напевно, що не стільки власне якої законодавчого, це питання менеджменту тої чи іншої територіальної території, як керівник чи як депутатський корпус зможе скористатися тим чи іншим наявним ресурсом. Знову ж таки, у об'єднаної територіальної громади з'являються інші можливості. Це залучення інвестицій під ті чи інші програми, які легше реалізувати все-таки укрупненою громадою, чим, наприклад, якимось таким окремим селом. Ті громади, які не об'єднаються, таких можливостей мати не буде. Я хочу тут сказати, що це далеко не простий процес, і ми мусимо дійти до того, що це
це повинно бути добровільне об'єднання. Як для прикладу, Польща на сьогоднішній день, це їхня територіальна реформа адміністративно-територіального устрою триває більше 10 років, і там ще не всі громади також об'єдналися. Тобто це є все-таки досить довготривалий процес, але ми повинні все донести до кожного мешканця громади, що це потрібно, ми від цього нікуди не сьогодні. Ми вже частково сказали за терміни. А який термін відводиться, власне, для регіональної адміністративної реформи, відповідно до цих напрацювань офісу реформ? Адже незабаром, можливо, будуть місцеві вибори і незабаром будуть ухвалювати новий бюджет. Це до цих періодів повинні бути зроблені надзвичайно, якісь певні кроки. Надзвичайно обмежені на сьогоднішній, на жаль, на сьогоднішній день у часі якраз ми є на сьогоднішній день дуже обмежені в часі, щоб провести власне якісну роз'яснювальну роботу. Тому що дійсно вибори до місцевих рад у нас так чи інакше, ну, згідно законодавства, визначеного законодавства, вони повинні відбутися восени. І часу для того, щоб сформувати ті чи інші якісно сформувати ті чи інші територіальні громади, у нас є небагато, тобто де, умовно кажучи, до 5 вересня поточного року. І тому є досить велика небезпека, напевно, того, що це може бути зроблено в ручному режимі. І тому на перший план зараз виходить якраз роз'яснювальна робота на місцях. На сьогоднішній день офісом, регіональним офісом реформ, ця робота проводиться майже кожноденно. Представники офісу виїжджають в райони, спілкуються з тими чи іншими територіальними громадами. І головним завданням, знову ж таки, і офісу реформ, і взагалі цієї реформи, щоб люди свідомо зробили свій вибір. І це повинно бути абсолютно на добровільних засадах. І, зрозуміло, що це треба робити швидко. Спасибі, пане Олексію, що завітали до нашої телестудії. У програмі «За і проти» брав участь депутат Івано-Франківської міської ради по 27-му виборчому округу Олексій Войтичук. Він також є виконавчим директором Асоціації міст України. Дякую за увагу. Хай вам щастить.